Після тривалої розмови водій все ж таки надав усі необхідні документи для перевірки, які дістав з автомобіля «Мерседес». Під час спілкування у водія патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що підтвердив тест, який показав 0,41% проміле, що перевищує норму у 2 рази. На 37-річного громадянина патрульні склали адмінматеріали за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, та за частиною 1 статті 122 ненадання переваги у русі пішоходам.